Автомобільна траса з полученням Нижні Ворота – Воловець – Міжгір'я збігається з одним з найбільших туристичних маршрутів на Закарпатті, який веде до лижних підйомників на Міжгірщині та Саневирського озера. Коли у 2017-му її почали відновлювати, радості місцевих водіїв не було меж. Тендер на проведення робіт тоді виграла турецька фірма «Онур». Дорожники взяли на себе зобов'язання відновити дорожнє полотно протяжністю 44 кілометри аж до Міжгір'я. Джерело фінансування – дорожній експеримент, надходження від перевиконання закарпатською митницею планових показників. До нового року вдалося відновити майже 9 кілометрів автошляху до Воловецького перевалу. У 2018-му роботи продовжили, щоправда, вже не такими швидкими темпами. Дорожники дійшли до межі Воловецького та Міжгірського районів. Хоч ремонт цього автошляху й створює чимало незручностей, водії не нарікають. Кажуть, про таке дорожнє покриття могли лише мріяти. Жах, не було. Не було дороги взагалі. Fine. The road is good. This part of the road. Та гарна дорожка. Звісно, що класно. Практично ідеально. Нехай би так би робили всюди. Та коли дорожники дійдуть до Міжгір'я, поки невідомо, адже цього року почались проблеми з фінансуванням. Зараз фірма «Онур» виконує роботи фактично в борг. На цей рік фінансування практично поки що не вирішене. Подали в «Укравтодор» з державного бюджету, щоб виділили кошти на цей об'єкт. 50 мільйонів пропозиції ми дали. Поки ще відповіді ми не отримали, постанови ще нема. З митних коштів виділено на сьогодні 8 мільйонів. Хоч з фінансуванням і існують проблеми, дороги в області продовжують відновлювати, сподіваючись, що кошти на ці роботи врешті-решт надійдуть.